Як з'явилася друкована книга? За Віктором Дацкевичем. З глибокої давнини до нас дійшли книги, які люди писали паличками на глиняних плитках, що їх потім опалювали в печах, мов горщики. У стародавньому Єгипті виготовляли книги з папірусу, річкового очерету, який мав високе і товсте стебло. Серцевину його розрізали на смужки, сушили і перетворювали на гладенькі листки. На них і писали. Потім листки склеювали так, що виходила книга у вигляді довгої стрічки. У стародавньому Китаї робили книги з окремих дощечок, які нанизували на мотузок. Минуло дуже багато років, перш ніж у стародавньому місті Пергамі, люди навчилися робити із шкіри тварин особливий матеріал – пергамент. Шматок пергаменту згортали так, що виходило 4 сторінки. Кожний згорток грецькою мовою звався тетрадос. Кілька таких тетрадос шивали, і виходила книга, на сторінках якої можна було писати і малювати. Пройшло багато років, і пергамент замінили дешевшим матеріалом – папером. Але книги, як і раніше, зшивали з окремих зошитів і вдягали у тверду або м'яку обкладинку. Так роблять і нині. Місяці, а то й роки йшли на те, щоб написати або переписати яку-небудь товсту книгу і прикрасити її малюнками. Не дивно, що рукописні книги коштували дуже дорого. Щоб уберегти такі книжки, власники нерідко приковували їх ланцюжками до полиць. Перша друкована книга з'явилася в німецькому місті Манці. Винахідником друкарського верстата був мешканець цього міста Йоганнес Гутенберг. За допомогою друкарського верстата можна було розмножити книгу в сотнях і навіть тисячах примірників. Люди відразу оцінили новий винахід. У різних містах одна за одною стали з'являтися майстерні, а потім і фабрики, друкарні, де виготовлялися книги.